Радіо НВ. Година політики. На Радіо НВ. Сергій Рахманін Апокриф Добрий вечір. З вами, як завжди, в цій порі. Гра... Програма Апокриф. а Я і ведучий Сергій Рахманін. Наш сьогоднішній гість Євген Степаненко, натхненник і творець суспільного театру, журналіст, режисер, публіцист і ветеран. Багато у тебе рогалі. Доброго вечора. Я здивований, тому що в тебе програма про політиків я почитав на сайті нового радіо, що ти запрошуєш провідних політиків, сучасності і так далі. Якось, як... У мене звичка запрошувати цікавих людей говорити про все. Тому що в принципі політикою можна вважати геть усе. Я колись навіть брошуру писав про політичний аналіз, от там доводив на те, що називається на пальцях, про те, що в принципі на політику, на політичні рішення взагалі впливає будь-що особливо в нашій країні. Особливо в нашій країні, особливо в наш час. От до речі, про час а геніальний годар свого часу. Говорив про те, що кіно це унікальний витвор людства, тому що жодне, жодне мистецтво не забезпечує такою короткою дистанцією між задумом і сприйняттям. Так от на мене, я посперечався з Годаром, нехай слухачі мені простять таку зухвалість, що насправді театр в цьому сенсі ще, ще коротше ще робить цю дистанцію дистанцію, особливо театр сучасний, в тому числі такий, який зробив ти. Цей театр дивний. Ти сам називаєш його документальний театр. А це. Ну, як на мене, це така, знаєш, суміш класичного театру, новітнього театру, публіцистики, документального кіно. Я правий? Ну, в певній мірі так. Багато, багато питань до мене було: чому саме зараз я почав розвиватися як театральний режисер і в форматі театру. Чому, власне, ми створювали театр, а не, я скажімо, реанімував свій продакшн, який існував до війни і продовжив знімати документальні фільми чи художні фільми. І метою було насправді скоротити дистанцію між подією і глядачем, перша історія, і друге, скоротити дистанцію між глядачем і творцем. Між тим, що відбувається, і тим, як це сприймається. Театр саме коротка дистанція, це короткий спосіб, самий швидкий спосіб достукатися, самий швидкий спосіб спробувати розібратися в тому, що відбувається, і. Не тільки ззовні, а й всередині, тобто з емоцією, спробувати зрозуміти, що впливає, як впливає те, що зараз відбувається в Україні, на сприйняття на життя звичайної людини, тобто пересічно нашого глядача. Ну, до мене тоді і питання. Дивись, тема війни, а вона, в принципі, ну, там, червоною ниткою проходить у вашій творчості. Тема, скажімо там. Поствоєнних різних речей, різних складнощів, це одна з ключових тем твого документального цього театру суспільного. Як ти знаходиш акторів, тобто людей, які це виконують, які людей, які мають це донести до глядачів? Який спосіб ти шукаєш цих людей? Ну, от, власне... А... Тому що трупи як такою, ну твердо... трупи ну, як таковою в сучасному театрі. театрі мені не, здається, не не, не, здається, це вже трошки застаріла історія трупа в сучасному театрі. І, звісно, є команда однодубців, однодубців, які підтримують, які разом роблять, з якими ми разом робимо багато речей. І там, там, скажімо, Максим Курочкін, драматург і засновник ДОК в Росії свого часу. А повертаючись до питання з приводу акторів, у нас є в репертуарі дві вистави, які ми готуємо на осінь до прем'єри. Одна називається Дівчата зрізають коси, а ще одна ми її створюємо з творчою краївкою, в ній будуть грати реальні ветерани. Так от щодо вистави, дівчата зрізають коси, в ній грають звичайні дівчата-актори, і вони а, ніколи не були на війні. Вони про війну знають тільки з оповідань. З... З текстів, з відео і зустрічі з ветеранками та, скажімо, з завтракою, тексти, по якій ми робимо виставу, Женію Подобною, яка написала: цю книжку, дівчата зризать коси. Але вистава про власне, не скільки про ветеранів, а скільки про цих акторів. Це вистава про те, як звичайні актори пробують розібратися, а як взагалі можна грати ветеранів? А як взагалі можна грати людей, які вбивали, які були на війні? Яким чином, звичайна людина суспільства може зрозуміти, побути в нашій шкурі, тобто зрозуміти, хто такі військові, що таке війна. Тобто я таким чином а, пробую а, от, от відповісти на твоє питання сам для себе. Як, як, як я можу знайти акторів, які зіграють військових ніяк? Я просто спробую разом з акторами розібратися в цій ситуації. Ну, з цього війном... свого часу Кубрік робив, коли. Знімав Full Metal джекет, коли він в нього ж не виходили сцени з хлопцями, Флопцями, які пробув да, Вишкіл, да. і він запросив реального, класичного тобто, сержанта, сержанта да, морської да, дрил піхоти, такого, да, який, да. який просто почав їх. Даруйте на слові дрючну. Друга Прям, прямо на знімальному майданчику, і вони дуже швидко перевтілилися і відчули себе цими новачками, які проходять курс молодого бійця, бійця в учебці. Ну, це, власне, і є мета, і суть, і метод документального театру. Це максимальна оце зануреність реальних людей, реальних акторів, документальну людини, скажімо так, звичайно, людини чи документальної людини в ту реальність, в яку ми були. І це, є різні способи, є різні методи, в тому числі і такий, коли ми. Пробуємо пройти разом з звичайними дівчатами, які на перших репетиціях плакали, коли вони читали історії. І коли вони чули від авторки книжки «Дівчата з коси, жені подобне, ці реальні історії. І коли, скажімо, одна з героїв нашої вистави, Яна червона, вона загинула. І це в. Ну, Удар був шок для ну, дівчат, так, звісно, шок, тому що ти, ти, ти про це граєш, ти граєш про неї, ти розповідаєш про це, і раптом ти розумієш що цієї людини, яка мала бути на прем'єрі, про яку ти все знаєш, знаєш про двоє дітей. Її немає все. Слухай, ну зрозуміло, чому тебе так турбує, так бентежить тема війни, тому що ну, ми з тобою познайомилися, якщо не помиляюся, в серпні 2014 року в Маріуполі, Маріуполі в Маріуполі, так, Маріуполі так, да, ти це одразу після захоплення Новоазовська, коли очікувався штурм Маріуполя, ти тоді ще носив камуфляж. Тобто, для тебе, ну як до колишнього добровольця, це тема зрозуміла, але. От дивись, зараз, в принципі, є такі навіть критики, вважають, що вже перенасичується у нас мистецтво воєнною військовою тематикою. Дуже багато книжок. От останній книжковий Арсенал це дав дуже багато книжок на цю тему, дуже багато фільмів в різної якості, але менше з тим знято. У тебе є пояснення, чому театр настільки неохоче бере цю тему? От чому він, в принципі. Не встигає за кінематографом, літературою. Чому, театр... чому При тому, що театри є різні. Да? Починаючи від Франка, і закінчуючи Диким театром. Різні театри, молодий театр на Подолі, вони тему війни беруть дуже неохочі. Є, по... є пояснення? Я боюся образити моїх колег, але це, мені здається, виходить із, із... трошки непрофесіоналізму нашого театру, із, трошки із... З того, що наш театр сучасний, український. Він трошки не встигає за, за сучасністю, скажімо так. Тобто, дуже багато. Ну, посперечався, тому що, наприклад, той же самий молодий театр намагається це я, робити. Ні, я б я, я, я про я, я пробую якось сформулювати так, не. не, не... Делікатно. Я делікатно, так, делікатно, але. Може, просто бояться цього. Ну, я теж нікого, нікого не хочу образити. Мені здається, є мені. Ну, все-таки моя особиста думка, що в... є певний розрив між людьми, які. Які хочуть робити, які були на війні і роблять театр, от, які грають в ньому, скажімо, є такий чудовий актор Роман Семесал, так, який чесно відвоював 37-й, здається, мотопіхотній бригаді, і він, ну, як і, як не йому, як як робити вистави про війну. Але мені здається, Роман не, не зміг знайти нікого, хто поставив би з ним виставу. Я знаю про окремі проекти в окремих театрах, а, які виникають на рівні ідей. Я знаю виставу, здається, надані з Даної Аттєвка, яка там існу, от, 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 те, що я чув. Я знаю про Якісь проекти курбасів, я знаю про певні розмови в цьому напрямку. Я знаю, що ну чи можна назвати, скажімо, виставу погані дороги ворожбит про війну? Це вистава про війну чи ні? Погані дороги? Ну можна сказати, що і так, ну тобто, Но, але все одно це радше виняток, ніж правило. Це і це скоріше вистава, все-таки про сіру зону і про життя цивільної людини. в Правильно, цій зоні. це про війну це обов'язково про бойові дії. Тобі скажу, що дві найкращі книжки про війну, які я прочитав у своєму житті, це Єрмакова. Знак Звіра і Оревела Данина Каталонії, там бойових діях таких дуже мало, але це найпронизливіше, найчесніше, найточніше, з моєї точки зору, книжки ну, про війну. Ну, це як Охіменгує, в нього є оповідання, здається, за річкою затінку дерев, якщо не помиляюсь, там, де а, просто людина йде і ловити рибу, і ловить рибу цю форель. і... Там нема ні слова про війну, але це повідання про війну. От, так само і тут. Важко сказати. Свого часу, коли ми випустили виставу Котел, це було здається це був 16, -16 рік. І коли ми... Реакція, до речі, я знаю, що реакція була неоднозначна. Там, ну, тобто, багато людей вважало тебе ледь, не, там, умовно кажучи, порохоботом, тобто людиною, яка повністю, скажімо так, знаходиться в фарваторі Пропагандистської політики державної, раптом ти ставиш виставу, в якій, ну скажімо так, що найменше виявляється питання. Були якісь внутрішні сумніви, і чи була якась болісна реакція від тих людей, які тобі близькі, думка яких тобі дорога? Якщо <смістична> дуже, дуже смішно а, ніяк, ну по-перше, див дивно чути про себе, що я правоборчий да, це, це, це не моя точка зору фарватер ну, державницької політики. <кхів> Україна це держава і держава це Україна. Якщо ти воюєш за, за країну, ти, воює, ти воюєш за державу в першу чергу. Тобто, це, це принцип, це основа. Ти, ти не йдеш воювати за Порошенко чи там за Зеленського чи за когось ще. Ти служиш, ти захищаєш країну. Вистава котел: Це про, про, про життя і смерть на війні, про любов і смерть на війні, про особистий вибір, бути не бути, про страх. Бути вбитим і страх втратити гідність, і це було голов... ну, це, це важливіше за будь-яку, ну за будь-яку державну історію. Розумієш. Тобто, це не це трошки не про це. Ну це я не точно не, не працював з форматом зрада чи перемога. Я, я сам не люблю це оці. Якісь да. наративи, вони дивні для мене. Мені здається, для що для це, мене теж. це ну я не я не я не вірю ні жодної людині, яка скаже: знаєте, я я хотів зрадити свою там країну. Я не вірю жодному, який сказав би я. Охоче зраджують свою країну. Людина потрапляє в певні обставини, в яких він прийняв якісь певні рішення. Власне, чому і театр далі виник, тому що я хотів, хочу з цим розібратися. Правильно, От для мене теж було дивно читати там про твоє там, умовне порохоботство чи, чи пропагандистську Ну Це, це, це після фільму Дебальцева, я думаю, але фільм Дебальцева так само він зараз, скажімо, дуже неоднозначно міг би сприйматися. І скажімо, коли ми показували його там для Західної аудиторії в Оксфорді чи там, Франції, скажімо, да, чи коли. Демонстрували, а люди точно це не сприймали, як фільм про Порошенка. Порошенко там був одним із героїв героїв, і який розповідав просто про в дипломатичну складову цієї історії, про яку ми зараз забули абсолютно на фоні вчорашнього голосування в ПАСЕ Це дуже дуже відчутно помітно. Я просто чому сказав, тому що в принципі ти і таке завдання перед собою ставив. В принципі, в твоїх там і публічних виступах це відчувається. Ти хочеш почути голоси з іншого боку. Для тебе це дуже важлива історія. Наскільки я знаю, і це, і це не популярна точка зору, не популярний, скажімо так, потяг, поштовх для людей, які пройшли війну. Тобто людина, яка в якій доводилася стріляти в інших людей, яка була заточена на те, щоб вбивати ворога, вона готова цього ворога ну, принаймні почути. Але. Я просто пам'ятаю, що навіть якесь певне інтерв'ю було, твоє телевізійне, і там було, був там якийсь ще глядач написав, що навіть не хочу дивитися ці вистави, тому що це він пропагандист. І ця людина була з Донбасу, і тоді сказав, що у тебе є така амбітна ідея все-таки своїми виставами доїхати до Донбасу. У мене одразу два питання: а ті доїхав ти зі своїми виставами до Донбасу, і по-друге, ти впевнений, що а, мешканець Донбасу без упереджень просто запитую? а Готовий почути те, що ти говориш, тим більше в такій своєрідній, специфічній формі. Мешканець Донбасу нічим не відрізняється від мешканця Сходу. Заходу, точніше, України, чи півдня України. Тема війни для нього більш болісна, я це маю на увазі. Можливо, це мешканець не дуже-дуже обмеженої сірої зони. Це тема війни для нього буде більш така. Яка його ну невже ти думаєш, що скажімо для більшості жителів Маріуполя тема війни це щось таке болюче? Ну, складно мені сказати насправді. Знаєш, от Я... в цій студії нещодавно тиждень тому був Влад Троїцький, який, наприклад, він, мене, він сказав, що він сам був щиро здивований, наскільки вдячний Глядач на сході. в Маріуполі вот. і, це, і... і він сам не очікував, тому що він, в принципі, спраглий до якихось яскравих видовищ, до якихось неоднозначних подій. Тому що він, в принципі, він... Він там, цього... там, там практично нічого не відбувалося це... в культурному житті, це... і відповідно він. Це перша історія. Та була расу, до певної міри. Абсолютно точно. Тобто, ти глядачеві він, він це, це немає сприйняття чи не сприйняття того формату, з яким, в якому я розмовляю з, з цим глядачем. Є сприйняття. Немає, немає... Головна моя мета в будь-якій виставі це спонукати, спровокувати, якщо так можна сказати, глядача на дискусію, на діалог зі мною. Якщо глядач буде зі мною сперечатися, це чудово. Це означає, що в нього запрацювали мізки, і він готовий це робити, він готовий думати. От буквально за кілька годин перед фіні. Віром ми розмовляли з моїм близьким товаришем. Його звати Кирил Плітнір, Він письменник, він живе в Москві. Він приїжджав кілька разів кілька разів в Україну і вже під час війни. І сьогодні він в телефонній розмові зі мною згадав якраз про свій несподіваний для мене досвід, коли він якраз був тут, коли я повернувся з Дебальцева. І він каже: знаєш, я просто поруч був з тобою в одній квартирі, ми жили ну, разом, він жив у нас вдома. Я дивився на тебе, і я ніяк не міг зрозуміти, як я до тебе ставлюсь. От я ніяк не міг зрозуміти, ти для мене хто, ворог, товариш, як, яким чином тебе сприймати. Ти начебто повернувся з тих місць там, де ти. ну... Бував росіян, от, і як до тебе ставитися, яким чином це ставитися? І він каже: давай зробимо виставу. І, ну, росіян, не українець. Я не знаю, чи готовий я був би, коли я повернувся з Дебальцева, говорити про це. От зараз, напевно, я готовий, тому що все рівно треба буде не домовлятися, не миритися, але якось співіснувати один з одним. Складна тема. Надто складна, щоб в 7 секунд, які лишилося, продовжити цю розмову, але не перемикатися, далі буде ще цікавіше, а зараз новини. Сергій Рахманін Апокриф Доброго вечора ще раз. Дякую, що залишили з нами. Нагадаю, це програма Апокриф. Мене звати Сергій Рахманін Євген Степаненко. Мій колега-журналіст, одночасно режисер, натхненник, засновник суспільного театру, який він сам позиціонує як документальний театр. Наш сьогоднішній гість. Говоримо про складні теми, а не тільки театральні. Але от повертаю, щоб вже закрити цю тему, про. Достатньо неоднозначне сприйняття війни, воєнних дій, всього, що з війною пов'язано, зокрема, мешканцями Донбасу. Причому йдеться навіть про ту частину Донбасу, яка звільнена, тобто контрольована Києвом. Ти, який я неодноразово там був, і ну, теза, яку я чув неодноразово, я навіть не боюся порахувати, скільки разів цю, цю, цю тезу, що нам байдуже, вже, який буде прапор, яка буде грошова одиниця. Хто буде президентом, і як це буде називатися? Головне, щоб не стріляли. А люди, які виходять з таких позицій, таких людей достатньо багато. От, до них можна достукати за допомогою такої складної форми, як театр? Впевнений, що можемо, і впевнений, що ми дуже старатимемося, будемо спробувати це робити. Тим більше, що форма театру це не тільки. Театральний майданчик, закритий з обмеженого простору. все-таки театр сучасний це і, а, і як у Троїцького, Вальс-кранів, здається, так? Бо це балет кранів. Балет, да, балет -кранів. Це великі, це може бути великі площі, це може бути зовсім несподівані формати взаємодії з публікою. Тому що дуже багато тем, які. От ця тема війни її сприйняття особливо на, на Донбасі, особливо тих, у тих людей, які з нею зіткнулися. І, звісно, небажання повне проживати знову той травматичний досвід, який вони отримали. Але якщо ти не проживеш це, ти не вийдеш, з, ти будеш постійно ходити по цьому самому колу. Це як реабілітація після посттравматичного синдрому. Якщо ми не будемо говорити про це, якщо ми не будемо ставити вистави і показувати їх на Донбасі чи для Донбасу, ми з ну це це гарантовано знову по колу. Це знову гарантована війна. Дивись, про посттравматичний досвід. Я не думаю, що це. Таємниця, ну наскільки я знаю, у тебе син живе в Санкт Петербурзі, і ти з ним практично зараз не спілкуєшся. ну, Тобто, позбавлений такої можливості, ну назвемо це так. Ну, суддя, скажімо, на суді, коли вже був майдан, сказав: ми нашого рібенко бандерцем, не дадім. А для тебе, наскільки я розумію, все-таки це ну, такий драматичний момент. А це наклало якийсь відбиток? От те, що ти зараз намагаєшся, от, от як ти сам казав, почути голоси. Це в тому числі пов'язано з твоєю особистою історією, чи, чи навіть якби не було такого епізоду в твоєму житті, ти все одно б намагався це робити? А, у кожного з нас є свій епізод а, розділених сімей. Цією війною пов'язаний не не, Не, Дру, пом... друзі, родини, не, да, не помилюсь, да. якщо дев'яносто там дев'яти дуже багатьох людей ну, насправді ми були. У мене з ним практично кожного це зачепило. Це ми, ми, ми були, є, на жаль, на жаль, поєднаним поєднаною спільнотою пострадянською. І неможливо там молодший брат моєї мами живе в Москві, середній брат моєї мами, на жаль, покійний теж жив в Москві, і те, що це, він, він навіть, ніс... навіть в Україні. Да, вони ну, родини не спілкуються одне з одним через різні підходи до прийняття тих чи вистав, інших вистав вистава, голос вистава голоси, яку ми готуємо до постановки, і, яка планувалася до постановки з білоруським вільним театром. Можливо, це буде без них, може з ними, поки що не розумію. Це історія про те, що я в своєрідному такому стані Бога отця, у якоїсь був син, який живе в Петербурзі, і я йому 15 років, і я собі пробую. От ще уявити, що йому говорить на уроках про Україну, що йому говорить воєнком, скажімо, про агресора, про штати. А я дуже добрий, як і ти пам'ятаю ці радянські наративи, коли нам розповідали про Штати наш ворог, ядерна війна, коли нас готували вбивати фактично значить, з автоматами натовський Микола, сапог. Натовський сапог да, значить, так, от. І я одночасно в стані Бога сина, тому що мій батько живе в Києві, і ми з ним не спілкуємося 14 року, тому що старший брат мого батька живе в Криму. Батько якось сприймає всю інформацію через телевізор, через російські просто, канали, через більше, через, через ту сторону. І коли він прямо називає, чи називав нас, скажімо, там, вбивцями на Майдані, чи якісь речі ніс з приводу війни, ну немає про що говорити. Немає Я розумію, ти вам сказав телевізор. Ну от Можна перебити телевізор, масовий телевізор, заточений на пропаганду в більшій частині, в більшій. ну… В багатьох країнах світу, називаємо це так, театру можна перебити сприйняття світу, нав'язане телевізором? Я ну, напевно, ні. Якщо я буду орієнтуватися тільки на глядача телевізора. А є, але зараз телевізор, що ти розумієш під словом телевізор? Телевізор, як, як засіб масової інформації, куди передають уже сконцентровану інформацію по дроту. Які дивиться більшість населення. Більшість людей зараз не дивляться телевізор, вони дивляться на смартфон читають, вайбер, соціальні мережі. На жаль, ще ні. Ну, жаль, ще. Готов, Соціологія го... показує, що ні. Готовий сперечатися, але знову-таки, знаєте, є таке старе правило соціології, що а, краще працювати з 100 викладачами, які просто потім розповіда... розкажуть те, що ти їм розказав, своїм там ста учням от, і так далі. Тобто, це по принципу кола. Я не думаю, що ми готові. Що... Я... Я впевнений, що театр. Може працювати з масовою аудиторією і працювати з великими з великими масами, да ми працювали так і в Росії, ми працювали так у Франції. Ми розуміємо, як це ми працювали так в Лондоні. Ми розуміємо, як це робити. А наш глядач нема слова, готовий чи не готовий до такого формату. Він таких форматів ще не бачив, коли ми працюємо з великими масами, з великими аудиторіями, з великими площами. Я впевнений, що тут телевізор скоріше буде нам союзником, коли він донесе до глядача. Те, що ми хочемо сказати. Ми плануємо, і наш мій театр це театр мультимедійний. Я хочу і буду використовувати телевізор як спосіб донесення. У ну, вас була співпраця, у вас була така ідея, щоб, ну в принципі, закладалася точніше така ідея, щоб вистава одночасно синхронно виходила на радіо і на телебачення. Ну, оце, в це буде ні, це буде втілено, обов'язково. Це буде обов'язково втілюватися, і ми будемо використовувати е, ті самі нові там, скажімо, нові діючі методи донесення інформації до глядача через і соціальні мережі там, через. Е, Телеграм, вайбер і так далі. Тобто це обов'язково вистава, як ти прийшов в театр і сидиш і дивишся. Спробуємо погратися. Ти згадав про вайбер і я згадав. Нагадаю, що у нас прямий ефір можете поставити питання нашому гостю, якщо є час бажання натхнення. Редакційний студійний Вабер 067 67 02 057. І номер прямого ефіру 044 237 0353. Тут важлива штука, що на ми сприймаємо театр як річ розважальну. От. Це вже поступово йде. Той самий Троїцький, наприклад, він все одно вже поступово привчає якусь вже достатньо велику частину глядачів від того, що театр це розважальна історія. Ну і, от, і ціл, і ціл нас... ні, ну. Троїцький державний до, до, до певної міри Дикий театр і навіть молодий театр, який економічний, вже вже провчають до того, що це не, не суто розважальна історія. У тебе є теза така, ти є, в принципі захищав, що митець, там, письменник, режисер, він а, має право нав'язувати глядачеві, там, слухачеві, глядачеві а, свій, свій порядок денний. Ну, слухайте, ми не журналісти, та навіть журналісти ну, мають право, до що мають право, мають свою позицію, мають право на позицію. І це важлива історія, особливо зараз в, в країні, яка воює і яка в гібридній війні знаходиться. Якщо журналіст, якщо митець не матиме свої позиції, якщо він буде рефлексувати і пробувати, як би сформулювати вічливо, Uh, і нашим, і вашим, то я не впевнений, що це не буде використано іншими людьми, які мають свою чітку Правильно, позицію. Але можна використати іншу історію. Ну от На тебе от твої заклики, да, там, те, що у вас оформлено було навіть в вигляді маніфесту, ти власне, закликав до того, щоб теми, які є предметом, скажімо там, режисерського розгляду, да, вони були актуальними, щоб реагували на те, що відбувається з нами сьогодні і зараз. Але для того, щоб це перетравити. Передумати, осмислити потрібний певний час. Якщо ти оперативно реагуєш на якусь подію, там не знаю неймовірно важливу в Україні, ти просто можеш помилку помилитися і твою помилку можеш використати. Головна цій історії текст, тому що ми працюємо в першу чергу не з рефлексією, не з режисерським баченням, а з текстом цьому в тому числі і різниця документального театру, скажімо, і режисерського театру, коли в основі є текст, який документально відтворюється. Вистава РНБО вона побудована на стенограмі засідання РНБО, з, при, коли йшла мова про, про залишати Крим, не залишати Крим, захищати Крим, не захищати Крим. Ми нічого не вигадуємо. Ми нічого не пишемо авторського. Ми постійно стараємося працювати з. Тим, що сказано, тим, що зроблено. Оформлення може бути, звісно, подача може просто бути своєрідна і несподівана, але текст в основі це саме головне, Це перше. А друге, те, що будь-який процес створення це вже рефлексія, це вже осмислення, це вже спроба зрозуміти, що відбулося. І якщо вистава, це буде якийсь проміжний результат між це вже добре, це чудово. Той самий Троїцький змушений на нього посилатися, тому що, в принципі, ну, ви десь існує існуєте в паралельних реальності в паралельних так, світах. Да. В одній реальності, але в паралельних світах. А він говорив про те, що з огляду на, скажімо так, малі можливості наших е і фінансові, і організаційні, і творчі, з огляду там, на те, що український театр він тільки зараз вибудовується як новий. Да, Переходу до нових форм зараз врятувати український театр, зробити його відомим впізнаваним в пізнаваним світі може бути тільки за рахунок колаборації, тобто спільних проєктів з митцями з інших країн. Знаєш, у тебе була ідея попрацювати з хорватами. Ну, от зараз восени у нас, скажімо, будуть зустрічі з Нью-Йорк Theater, тобто з нашими колегами, такі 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 саме суспільний театр, який існує в Нью-Йорк, і ми будемо говорити про спільну виставу з, з приводу Чорнобиля. Скажімо, їм ем цікаво, це тема, яка зараз особливо після серіалу звучить світові. І нам це цікаво. Світ дізнався про його основання, так а. з хорватами. Це починається співпраця з театром Спліті. Ми ведемо перемовини з театром в Загрібі, тому що хорвати. Пережили і переживали, і переживають той самий досвід, які який, який ми зараз тільки отримуємо чи отримали це досвід пост військового співіснування з бувшими ворогами, це досвід побудови своєї незалежної держави, це досвід самоідентифікації в першу чергу. І часто ти ну, звісно, легше працювати з хорватами, тому що я думаю, не битися над цими темами в Україні. Можливо, для для українського глядача якісь речі. За кордону краще зайдуть, чим зсередини, так скажу. Хоча, знаєш, в мене просто був такий цікавий, несподівано неприємний досвід, коли на кілька років тому надукудись привезли сирійські правозахисники, документалісти фільм про Сирію. І мене страшенно здивувало, що аудиторія була дуже маленька, тобто майже ніхто не прийшов. Хоча у них так само відбувалася війна, в якій вони воювали з Росією фактично, або з ну з військами, які були підтримані Росією, і вони говорили про це дуже багато на. Зустрічах з нами, і їх і сирійців хвилюють ті самі проблеми. Що а в чому тебе Україні... є пояснення? Чому була мала аудиторія? Мене це теж напроти ждували. А... Що... Я боюсь, що, бою, що це знову таки цей це, це досвід пострадянської пост, пост, пост свідомості, коли ми вважали, нам так нас так привчили, що ми ПУП а, пуп Да? Україноцентричність. україноцентричність, певна така. І це теж для нас. А, а, і, і теж наш досвід, і теж наша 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 реальність, коли ти стикаєшся з тим, що везеш фільм, скажімо, про там Дебальцево чи везеш виставу в, там, в Едінбург, і, і ти, і ти раптом розумієш, що те, про що ти робиш, це ну, не так, уже і актуально може бути в світові. Саме тому ми і театр будуємо. Більше як театр міжнародний пов'язаний з світом, театр колаборації для того, щоб і не відставати, і для того, щоб, ну, щоб, щоб піднімати ті теми, які дійсно важливі і в світі, і в Україні, тому що ця тема співіснування з ворогами, співіснування в новій реальності, вона зараз в світі дуже актуальна. Ніхто ж не розуміє, як жити насправді в цій гібридній новій реальності. От. Ми ж не розуміємо, що, що, що робити з розривом двох цих поколінь. Це та історія голоси про розділення війною сім'ї, сім друзів і так далі, так, далі, так далі. Це ж історія про, про всіх нас в сучасному світі, коли ми, ми пробуємо порозумітися, начебто використовуючи старі методи. Які методи треба використовувати для того, щоб говорити, щоб знайти спільну мову? Чи треба взагалі цю спільну мову знаходити? Чи може ми так і продовжимо співіснувати в паралельних світах? Бобзне. Рано чи пізно, це все одно. Знаєш, природа не терпить порожнечів, будь-яка порожнеча має заповнитися. а слухач на ім'я влад поставив питання, чому до цього часу ви називаєте війну гібридною? Хіба коли монголи, здається, в 13 столітті з катапультами закидали обложене трупами своїх воїнів, загиблих від Чуми, та війна не була гібридною, як і всі війни загалом. Я впевнений, що якщо монголи підсилали якихось людей, які розповідали, яка сила нещаслена йде на Русь, і які розповідали, що там нема сил, ну нема сенсу спротив робити, це теж були елементи гібридної війни. Ми це називаємо гібридною війною, тому що вона є гібридною, вона йде і в тилу, і в Києві, і на фронті. А, вона надто складна, щоб ми розкрили цю тему за 30 секунд. 25, Які у нас залишилися до новин, тому я вам пропоную попити водички, випити чаю, налаштуватися на останній найцікавіший шматок нашої розмови. А зараз послухайте новини. Сергій Рахманін Апокрив. Дякую, що залишили з нами. Нагадаю, що це програма Мене звати Сергій Рахманін, Євген Степаненко, а, натхненник, очільник суспільного театру. До речі, чому суспільний? Тому що. Суспільний театр, тому що суспільство. Ну, тому що це... Чому не громадський, не громадянський, не спільний, Там, не знаю, багато є слів. А чому саме це слово обрано? А, тому що ми суспільство. Ми громадяни, які живуть в суспільному, в суспільному просторі. Це. Все-таки, напевно, я, я використовую більше, до речі, в, е, слово паблік англійський, а в контексті і громадянський, і публічний. І це більше якось точніше відповідає тому, чим ми займаємося. Можливо, ще суспільне, тому що. Е, ми почали свою діяльність на базі будинку звукозапису Українського Радіо. І це будівля, яку зараз, яку зараз управляє суспільне мовлення України. Тому що це було таке певне поєднання на старті. Але для мене це все-таки суспільний театр це театр про нас. Ти мене поставив все-таки Чому Просто для нас і про нас. Нема, ні, ні, немає, немає у мене на Це питання. — ну, Суспіль... це, це просто цікаво, я намагався загнати тебе в Луги, мені самому було цікаво, тому що в принципі назва це назва. Ні, тобі тобі вдалося. Я це робив, знаєш, просто це сам, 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 саму початку, саму початку ця історія звучала як паблік театр, тому що ага. ми з самого початку почали розмовляти з нашими ну, західними партнерами, з французами і з британцями. І а, ми це будували, я це будую як, як саме такий публічний документальний театр який говорить з людьми про людей, скажімо так. Саме тому це виникла тема паблік. Да? І ну, тема суспільного театру вона звідси просто виникла. Це все-таки це історія про суспільство, яке не завжди громадяни. розумієш? От. Це дуже важлива штука, тому що не все суспільство може і є громадянами України. Ну, от якраз про це ще один слухач запитав про суспільство і громадян. З усіх мистецтв для нас найважливішим кіно та цирк, поки населення малограмотне. Це він цитує Леніна. по все-таки там цитата трохи не така, але менше ну, як населене зробити освіченим, щоб йому став ближчим театром. Ну, я не думаю, що ти знаєш відповідь на це питання. Я знаю але... відповідь на це питання. О, серйозно? Давай, да, я від... Ні, я знаю відповідь на це питання. Треба, треба йти в школу, треба йти до дітей. Треба працювати з дитячим наративом. Треба працювати з підлітками, треба працювати з. В те треба працювати треба буде там, де, де населення зараз не населення не прийде штучним чином на театральний майданчик і не прийде на ну, воно може прийти на площу там, велику. І воно може прийти в, в залізничний вокзал і раптом опинитися посеред театральної перформансу. Знаєш, під час майдану були спроби стравити театральні вистави, тобі скажу, це ну, як би сказали, нинішні молодь достатньо непогано заходило. Це вбуду, ну... тому що це буде вбудовано в, природні, в природні середовищі. Так, взагалі, Бо взагалі, майдан, от, насправді його ніхто не дослідив належним чином. Це було таке, з точки зору культури. Це було абсолютно. дуже своєрідне, дуже специфічне, дуже глибоке явище. Саме тому це, і це, це для тих, хто сприймав це просто як скаканину, як там майданутих каструляголовох. Це були це люди, які абсолютно не бачили, що це таке, наскільки воно було дивне, різне, цікаве. Глибоко, це було насправді таке культурне явище. Якщо да, говорити, от, скажімо там, ми кажемо тут, от, от, навіть, фант... навіть не фантазуючи, але от, скажімо, там тема майдана. Так, от звісно, що. В класичний театр він передбачає існування героя-антигероя, і скажімо, в класичному театрі це був би світлий майданевець і там чорний, я не знаю, там антигерой, антимайданевець, які тітушка життя але, насправді набагато, але складніше. життя насправді набагато складніше, і раптом, якби цю виставу я ставив. А я такі речі бачив і знаю, що, скажімо, мої найближчі побратими були із підрозділу спеціального призначення, який був проти майдану, і ми з ними починали цю війну. Я теж знаю таких людей. Знаєш, от, чому мені завжди ще подобається Шекспір? Даруйте за такий кам'янаут. Тому що а, у Шекспіра в переважній більшості, практично в усіх творах, немає бездоганних героїв. А там, їх всі... немає в житті. Так, от, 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 в принципі, багато п'єси до Шекспірівської і після Шекспірських не все одно намагалися вибудовувати на цих тезах, антитеза, герой антигерой. У Шекспіра ну, практично будь-якій драмі його візьми, Там все одно людина, в якій ну там він не є бездоганним, він не є Янголом, він є святим і навіть. А, той, хто вважається там, ну, там, диявольським якимось витворение, все одно носить якісь елементи людського, цьому глибина і велич цього а, письменника, драматурга і режисера. Основа нашої вистави РНБО, яку ми готуємо з Максом Курочкиним і зараз просто активно розробляємо, в основі якої є сценографічний текст цього засідання Ради національної безпеки і оборони в 2014 році. Так от головний герой нашої, нашої цієї вистави це не, це, це не людина, а її сумка. Це вистава побудована як а, візуально як велика транспортна стрічка, як знаєте, як транзитна зона аеропорта, в якій їздять, їздять чемодани. От. І ось ці чемодани, ці сумки це і власне герої нашої вистави, тому що а, вони стикаються між собою, вони мають діалог між собою, вони стоять просто, поки господарі говорять над, над ними. От вони роз'їжджаються і стикаються знову. Це військові сумки зілених чоловічків в Криму, які стикаються з громадянськими військовими туристичними рюкзаками. А тому що сама сумка. Це, це втілення цього різності господаря, який насправді говорять одне, а в сумки може бути зовсім інше. Ну, Цікавий хід. Питання, яке зазвичай не люблю ставити, але ну, мені здається, що в цій ситуації, напевно, його варто поставити. Ти просто згадав про партнерів і назим. Так у мене питання, з ким ви співпрацюєте, бо як театр, по-перше, по-друге, на що ви реально існуєте? Ми не існуємо, що... ми виживаємо, як це прийнято в Україні. Маю надію, що. Нас підтримують, і ми отримаємо грантове фінансування. Зрозуміле, зрозуміле, зрозуміло, як. Ну, а поки це... що це доброчинні внески? Це доброчинні, ну поки що це доброчинні внески, поки що це, відверто кажучи, трошки боротьба за виживання, тому що ми подавалися на гранти Українського культурного фонду, і це питання, до речі, з приводу, яке на початку прозвучало, про те, що чомусь сучасний театр не реагує на тему війни, от якщо я можу помиліт, помилятися, але із всіх проєктів, які підтримав Український культурний фонд, жодного не було про війну. А вам культурний Фонд відмовив, чи він не? відмовив, так. Тобто ми не пройшли, ми пройшли технічний відбір, але просто далі ми не вони пройшли. Вони вмотивовують свої відмови, чи вони просто ставлять? Вони, відмов... вони, вони мотивовують свої відмови, це не на часі. От, і все. І наскільки я знаю, що жоден проєкт УКФ, який ну, власне, відносився до теми війни, він не отримав фінансування. Саме тому ми просто більше розраховуємо на західні гранти, ми більше розраховуємо на доброчинні внески. У нас ми зараз будемо готувати і формуємо таке собі коло друзів театру, які нас підтримують. І це люди, яким тема війни і тема поствоєнної України не байдужа. А це, власне, ті самі люди і підприємці, які фінансували і підтримували армію в самі тяжкі часи. Ми звертаємося до них і маємо певні відгуки. Така з партнерами, от з ким ви співпрацюєте? Партнери, партнери зараз це білоруський вільний театр, який для нас є таким стратегічним правильним партнером. І... Ви на них виходили чи ви замілися? Ну, ми це якось така давня історія, нашого співіснування, тому що вже багато. Багато різних із спільних проєктів, скажімо, це концерт для вкраденої землі, яка там, акція, яку яку ми робили раз спільно з командою Бомбокс, коли ми провели концерт на кордоні з адміністративним Кримом. сцена була розгорнута в сторону Окупованого Криму і «Бомбокс» зіграв фактично для, для степу для вкраденого Криму. От такі от речі, або, скажімо, з білоруським вільним театром ми робили акції в підтримку Олега Сенцова в Лондоні, і це і перформанси просто були, і театралізовані якісь дії, і виступи в британському парламенті. Це, власне, зусинин, маю надію, дуже, що почнеться активна співпраця з Нью-Йоркським паблік-театром, і ми будемо готувати з ними спільний проєкт. Теж маю надію, що вся ця історія складеться. Про такий собі місячник політичної вистави, коли вони дуже хочуть, щоб вони привезли свою виставу, яка називається в них Сенат, яка відтворює засідання Сената, а ми якраз покажемо нашу виставу в РНБО. От. Цю історію. Я маю надію, що ми будемо співпрацювати з театром Спліті, це драматичний театр, і маю надію, що будемо розвивати наші, нашу взаємодію із лондон із Theater. Це театр, який зараз поставив виставу. Називається Інтербеїн. Вона зроблена по моєму текстові. Це фізичний театр, який розповідає про це якраз про, про травму війни і про, про те, як, як ти це переживаєш. Вистава буде показана в в серпні місяці. А, так що є з ким працювати і є куди працювати. А твоє захоплення театром, воно означає, що в принципі ти поставив хрест на документалісти, це взагалі не кіно? Ні, абсолютно ні. Це паралельні історії, це, це одне, одне інше, не теж не виключає, навіть додає. Тому що завжди створені вистави це фактично створення документального фільму. Тобто ти працюєш з документальним матеріалом, з документальним героєм, і ти фільмуєш, фіксуєш цей процес. І це багато. Те, що я не встигаю, те, що я не можу втиснути в формат вистави в півтори-дві години, я, я це можу зробити в форматі фільму. Просто фільм це трошки довше. Фільм це все-таки більше рефлексія. Фільм це більше про, а, про трошки. А, Сказати в смислі См... фільм, фільм вкласти менше може менше. Ніж, так. так це фільм це просто більше. Знаєш, фільм це більше про особисту позицію. Театр це більше про спонукання до діалогу. Фільм це про до критика кажуть, що фільм в фільмі картинка важить більше, ніж текст. театрі трохи навпаки. Я коли, так, закінчив... я коли закінчував курси Германа старшого Петербурзі. Він нас вчив таким чином, що ти маєш знімати фільм таким таким, так що коли глядач біжить в туалет по коридору і раптом повертає голову і бачить, значить фільм, твій фільм і не кадр. Він має начать, на цьому моменті зупинитися і переминатися з ноги знов... на ногу, поки фільм не закінчиться. Кожен кадр має бути як художні твір, як художні відтворі, як картина. Оце так. В театрі так це теж працює, але ну, в тому театрі, який будуємо ми з Максом Курочкиним, це все таки більш важлива історія тексту, чим а, візуальна історія. А, більш важлива історія. Дії, чим історія от, красивості, декорації спецефекту. Дуже просто сучасного глядача присадити на красиву картинку. Дуже, і ви це побачите, до речі, на осінніх прем'єрах. Там це буде дуже красиво, скажімо, вистава Дівчата зрізають коси вона побудована на паперових сукнях, які розробляються. І це дизайнерка Світлана Волкова, можливо, ще один сучасний український дизайнер Сергій Смолін до цього приєднається. Це красиві сучасні паперові сукні. Кожна. Одна з яких являється історією цих дівчат, це фрагменти історії, от зроблені вигляді сукні. Це така чорно-біла буде дуже естетська картинка. Вся вистава побудована і вся дія відбувається на подіумі, який вбудований серед глядачів. Це як фешн показ на якому ці чотири наші акторки пробують зрозуміти, яким чином взагалі можна зіграти ветеранок, і яким чином ми граємо цю історію, переживають разом з глядачем цю еволюцію людей, які нічого не знають про війну, до а, людей, які хоч які от. от От щось сказали, що, що, таке, що таке для них війна? Тобто, фінал, фіналом кожної вистави є монолог кожної з наших акторок, і вони будуть робити цей монолог, я не пишу його. Вони кожного разу цей монолог, по, по суті, говорять заново. Вони кожного разу кажуть, знаєте, я граю це 12 раз, і для мене ця вистава і ця історія. Я це граю там 50 раз, і для мене ця історія і ця вистава. От. Там ще от вистава, яку ми готуємо спільно з Творчою краївкою, Це 12 історій, 12 ветеранів, які повернулися з війни, і це історія, про е, яку ми Мимо разом зеленою шлюгою, це актор, позивний Бандерас, значит, він грав. І це це історія одночасної про творчу реабілітацію ветеранів, але це історія про талісман, про ті речі, які вберігали життя, чи щось от, свідомість, скажімо так, людей на війні штуки, які були разом пруч з ними, які спов'язували їх з чимось там. Ліхось це, там, скажімо, це ключі від його квартири в Донецьку, окупованому, як для Тіма Златкіна. Там це якась там іграшка. І це були такі 12 історій. Це теж істор... це теж вистава, яка будується на дуже красивих. Ну, це красива вистава буде, тобто вона не буде чорно Біле не буде статичною. Ну, — Знаєш, Мені завжди в тобі подобалось те, що ти намагаєшся дивитися на нібито звичні речі трохи інакше. Пам'ятаю твої відкривання щодо Шевченка, коли ти говорив, що це людина, яка створювала блокбастери сучасної мови. Ну, так власне. Що вистав... там можна знайти елементи ну, панк культури, і вистав... ти ж здається, посилався, здається, на Мирослава Барчук, яка говорила, що в принципі гайдамаки Шевченка у твоєму виконанні це щось схоже на Донбас Лузниця. Ну, якщо не плутає. Ну, от ні, ну це так, тому що її вистави звільнення Шевченка, яку ми зіграли з колядою, яку ми будемо зараз там так, так само восени грати. Це така трошки панківська, ну, панківська в сенсі вистави, не те, що це. Це там якась а, а, вистава, де ми граємо як панки? Це вистава про це про, тако про панка Шевченка. Людину, яка жила по своїм правилам. Плювати, чесно кажучи, часто хотіла на всіх інших, і яка в тому числі уособлювала і показала Україні, як треба, як, як живе тоді сучасний український, е, сучасний європейський поет, яка не відділяла свою творчість від власного способу свого життя, яка так само, як Оскар Туаль чи, там, а, чи Гейне, вона ж, проживала свою творчість буквально на, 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 на виду у всіх, що для тодішньої України, да, й в принципі для сучасної України виглядало дуже дивно, скажімо так, а Гайдамаки це. Ну, то, то, Так само це ми почали. Власне, прем'єрна вистава нашого театру була в Гейдамаки по, по Тарасу Шевченку, яку зіграли чудові мої актори. І це. Сторітелінг це пер це фактично документальний текст театру Гайдамак тексту Гайдамаків, але він розказаний як блокбастер. Він просто розказаний акторами, так якби це розповідали один одному, скажімо, старшокласники в школі. І ця вистава дуже заходить старшокласниками. Дуже багато людей після цієї вистави кажуть: Господи, чому я ніколи не це не читав, не чув Шевченка?» Я кажу: так візьми кобзар, просто відкрию і даю почитай. Ну так ти ще займаєшся популяризацією класики. Саме тому Десь я кажу, що є спосіб боротися. Це ж повернуться в школу. І я вважаю, це дуже корисна штука. Залишився час тільки на останнє питання. Я не можу його не поставити, хоча воно може вважати провокативним. От ти сам себе краще знаєш. Чи надовго тебе вистачить? Це справа моє життя на найближчі років. П'ять мінімум, тобто ти зрозумів, що це, що це довга історія, це, тобі хочеться нею займатися? Це дуже свідомо Попри всі, всю цю невдячність і справу навіть з точки зору фінансової, Ми будемо називати речі своїми іменами. Немає, немає інших варіантів. Якщо не ми, то хто або як кажуть, десант, знову ми. От тут от, хтось іде в політику, а хтось має займатися речами, без яких політиків не існує. На цій безмежно бадьорій ноті з вами прощається Євген Степаненко. Керівник суспільного театру. З вами прощається Сергій Рахманін і програма Апокрив на все добре. Радіо НВ